Понеділок, 12 лютого, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Проєкт «Картка культурного водія» стартував у Миколаєві. На що він спрямований і чи є результати? Далі випуску. Просто жителі можуть зробити замечання водителям, які припаркувались як-то не так. Миколаївські військові реалізовували пальне з частин, а кошти привласнювали. Правоохоронці зафіксували близько 10 епізодів. Це така стала група, яка працювала давно, мала певні ринки збуту і розгалужену мережу збуту. Під час зимової олімпіади запрацювала фан-зона. Спортивних журналістів, тренерів, спортсменів та вболівальників запрошують до миколаївської філії НСТУ. На олімпіаду попадають всі сильніші. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. У Новобузькому ліцеї впала стеля. Сталося це в їдальні. За столиками дітей не було, тож ніхто не постраждав. Слід зазначити, що у ліцеї орендує це приміщення Новобузька школа номер 1, де минулого року частина будівлі була зруйнована. Саме тут харчуються учні молодших класів. Залишки запліснявілого гіпсокартону вкрили майже всю їдальню. Про аварійність стелі батьки учнів говорили директорові раніше. 7 лютого на ім'я керівника закладу написали листа, де виклали суть проблеми. Наступного дня стеля впала. Як розповіли в обласному департаменті освіти, одразу до Новобузького ліцею виїхала комісія на чолі з начальником місцевого відділу освіти. В суботу, в неділю, за вихідні вони зняли стелю, повністю демонтували гіпсокартонне покриття, почистили від залишків на білу, побілували перший раз цю стелю, помили стіни там, де є можливість від плісняви. І зараз роботи ще продовжуються, тому що сьогодні діти харчуються вже в одну зміну, в другу зміну діти отримують сухий пайок. Ця ситуація на контролі і в департаменті освіти, і в обласній державній адміністрації. Ми проводимо службове розслідування. Якщо ви побачите на своїй автівці візитівку з проханням прибрати машину або звільнити проїзд для інших, знаєте, ви стали учасником проєкту «Картка культурного водія», який стартував у Миколаєві. На що він спрямований і чи є перші результати, дізнавалась наша Євгенія Голубова. Іван Павловський – водій 16-річним стажем. Каже, неодноразово доводилось стикатись з ситуацією, коли неправильно припаркована машина заважала іншим автівкам. Зазначає, якби в такі моменти в нього були контакти невічливого водія, вирішити проблему було б легше. Я сам водитель, і буває дуже часто, коли приходиш, і навіть чоловік, ну, нет можливості по-другому поставити, він там бросив, ну, там, в аптеку вибіжав. І коли ти можеш позвонити, сказати, вибери машину, то це краще, ніж я буду стояти, бити по машині і так далі. Саме на це і спрямований проєкт «Картка культурного водія». З однієї сторони такої картки водії можуть написати свій номер телефону і залишити її під двірниками автівки. З іншої, городяни можуть зазначити, як саме машина їм перешкоджає або заважає. Таким образом, пользуясь такими карточками, не только могли, в том числе более, скажем так, выразить себя как толерантного водителя, оставить свои контактные данные, но и в том числе просто жители могут сделать замечания водителям, которые припарковались как-то не так. Коли Іван Павловський дізнався про цю ініціативу, він одразу вирішив її підтримати. І не тільки як водій, а ще й як керівник громадської організації. Разом з іншими активістами взявся за розповсюдження карток і частково профінансував їх друк. У нас організація «Миколаїв – город для людей», і тому ми хочемо саме вкладати в людей. А цей проєкт направлений на те, щоб були більш культурні водителі, люди, щоб люди менше негативу відчували. Тобто общий рівень там культури в місті повищається. Ініціатор проєкту Анна Ганджул розповідає, за тиждень було розповсюджено понад 1500 таких карток в миколаївських кафе-ресторанах, офісах та навіть в міськвиконкомі і облраді. Ще стільки ж планують роздавати просто на вулицях. Одна моя знакомая рассказала прекрасную историю, можно сказать, прям целой переписки благодаря таким карточкам. У нее во дворе она обнаружила такую карточку на автомобиле одного из водителей, и, собственно, там отмечали, собственно, какие нарушения были. Позже позитивным результатом стало то, что водитель перевернул эту карточку, записал свои контактные данные и больше, скажем так, не правонарушал. Миколаївці таку ініціативу підтримали. Кажуть, найбільше перешкоджають машини, припарковані біля пішохідних переходів.
Це така перешкода, яка заважає і людині побачити машину на дорозі, і водію побачити дитину чи дорослу людину навіть на пішохідному переході. Для того, щоб вберегти себе і своїх дітей, потрібно все ж таки правильно паркуватися. Ініціатори проєкту сподіваються, ці невеличкі картки допоможуть налагодити взаємодію між водіями та пішоходами. І завдяки цьому в Миколаєві збільшиться культура паркування. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. Про зміни у нормативно-правовій базі щодо монетизації пільг і субсидій говорили сьогодні у Миколаївській міській раді. Там відбувся брифінг за участі директора департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Бондаренка. Отже, які зміни реформування системи розрахунків за житлово-комунальні послуги? Дивіться далі. За ініціативи Міністерства фінансів з 1 січня 2018 року почалося впровадження монетизації субсидій. Мінфін розробив комплексний підхід до реформування системи розрахунків, який складається з трьох етапів. Директор департаменту праці та соціального захисту населення розповів про перший, який вже розпочався. Він заключається в слідуючому, що монетизація буде осуществляться на рівні житлово-комунальних організацій, предоставляючих комунальні услуги. Этим этапом предусмотрено ряд изменений к нормативным документам. З початку січня постачальники послуг відкрили спеціальні рахунки в органах казначейства. Мають щомісяця до 14-го числа звітувати Департаменту фінансів та Департаменту праці і соціального захисту про реєстр кожного користувача пільг та субсидій. Этот реєстр є основанням для того, щоб предприятия, организации уже получали, соответственно, монетизацию или, как мы говорим в народе, живые деньги. Не зобов'язані відкривати рахунки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У СББ на данный момент дали разъяснение Минфин, что на данный момент они не обязаны открывать сейчас счета в казначействе, а могут пользоваться счетами, которые у них открыты в определенных банках. Поэтому только получают они деньги по квартплате, так как они не являются поставщиками услуги по энергоносителям. А на энергоносители люди будут получать отдельные книжки. Директор департаменту праці та соціального захисту населення наголосив, якщо у містян виникатимуть труднощі у питаннях призначення державної допомоги, вони можуть звернутися до інформаційно-консультативного пункту 1507. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ворог продовжує порушувати мінські домовленості. Протягом минулої доби агресор застосовував по позиціях українських захисників міномети калібру 120 та 182 міліметри. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вдень та за темної пори доби вів вогонь з озброєння БМП, гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Зайцевого. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, міномети калібру 120 та 82 мм ворог застосовував поблизу Талаківки. При цьому загарбники супроводжували обстріл вогнем із озброєння БМП. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я у передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби по усій лінії зіткнення противник провів 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Тим часом на Миколаївщині співробітники Служби безпеки України викрили злочинну групу, яка займалась викраденням та подальшою реалізацією пального. Серед правопорушників є і військові. Правоохоронці встановили, що один із заступників командира частини спільно з підлеглими штучно завищували обсяги споживання пального для перепродажу надлишків. Для цього підроблювали документацію, потім оформлювали фіктивні відрядження до зони антитерористичної операції. Там завищували показники витрат пального та змінювали дані вимірювальних пристроїв у військових авто. Групу викрили на черговій реалізації, оптовій реалізації палива, але при цьому можна сказати, що впродовж попередніх півроку правоохоронці зафіксували порядка 10 епізодів злочинної діяльності. Тому можна сказати, що це така стала група, яка працювала давно, мала певні ринки збуту і розгалужену мережу збуту.
І далі про ще один заробіток, що правда не такий протизаконний. Не просто викидати, а заробляти. Від сьогодні всі школи Миколаєва сортуватимуть усе зібране ними сміття. Такий проект в навчальних закладах запровадила комунальна установа «Агенція розвитку Миколаєва». Першими до проєкту підключилися загальноосвітні школи номер 24, 54, а також гімназія номер 1 та муніципальний колегіум. В цих навчальних закладах сміття сортують вже півтора роки. В рамках цього проєкту ми зібрали 6 тонн 500 кілограмів макулатури, 140 кілограмів пластику і стали переможцями цього конкурсу. Наш колегіум отримав повний комплект баків для роздільного збору сміття. Учні колегіуму вже звикли розподіляти сміття та навчають цьому молодших школярів, друзів, а також батьків. У школі створено спеціальну екологічну бригаду. У мене вдома ми з мамою відібрали спеціальний контейнер для цього, наліпки зробили для пластику, для паперу, для батарейок обов'язково і сортуємо. Ми тетрапаки зминали, ми пластикові пляшки, ми відкручували кришки і нам говорили про те, що ці кришки, вони також чогось коштують, тому що їх не можна здавати разом з пляшками. Сама ідея дуже чудова, те, що ми от цими прикладом, от скільки пройшло тут, я знаю, вже рік-півтора, ми формуємо світоглядні позиції учнів, перш за все, що коли вони вже в майбутньому, а може і найближчим часом, появляться в Європі, да, в інших наших містах України, у них вже це не новина, роздільне пакування сміття. Від сьогодні до роздільного збору сміття залучаються усі школи Миколаєва. На даний момент уже во всех школах города есть контейнеры для сортировки пластика и для сортировки бумаги. Также мы сейчас ожидаем контейнеры для того, чтобы детки могли сортировать еще также фракцию тетрапак отдельно. Зручні сучасні контейнери закуповуються як за рахунок бюджету, так і на кошти спонсорів. За зібрану цінну сировину оплату отримують і школи. Ну, я знаю, скільки ми там, ну, тисячі три ми, може, здали, більше ми поки не здали. Втім, головне, що усе зібране не потрапить на звалище, а обов'язково буде відправлено до конкретних підприємств-переробників, з якими укладені угоди. Что меня очень радует, у нас в Николаеве, в Украине, очень много предприятий, которые занимаются глубинной сортировкой, и дальше они отправляют на переработку от эти отходы. Вже у квітні підводитимуть підсумки екорейтингу, коли визначать школу, де буде зібрано найбільше паперу та пластикових пляшок. На переможців очікують подарунки-сюрпризи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди 29-ї річниці виведення радянських військ з території Республіки Афганістан воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО та учасники бойових дій на території інших держав за традицією зібрались в обласному палаці культури на вечір зустрічі бойових друзів. Олександр Албу – ветеран війни в Афганістані та учасник АТО на сході України. Вперше служив в повітряно-десантних військах, пізніше став командиром взводу розвідки. Наразі, захищаючи Україну на Донбасі, головний сержант десантно-штурмової роти, перебував у складі окремого батальйону морської піхоти. Там війна одна, тут війна зовсім інша. Там, ми беремо як війну, то там війна була. Ти розумів, де враг? И что он будет делать. А здесь немножко по-другому все. И, ну, к сожалению большому, это тоже война, и там тоже гибнут наши люди. А от Олександр Шамшин прийшов на зустріч разом з сином Євгеном. Батько воював в Афганістані. Євген тепер воює в зоні проведення антитерористичної операції. Батькові поради, як більш досвідченого воїна, неодноразово допомагали хлопцеві на полі бою. Когда он был там на ротациях, на это самое, значит, он мне, я ему так звонил, редко звонил. И вот это, когда их накрывали там грады, это самое, он мне всегда там, он рассказывал, ну, так, не хотя. Я ему всегда говорил, делай, как мы всегда делали, вгрызайся в матушку землю, закапывайся туда, она их спасет. Ну, кое-что ему так подсказывал. А ось Євген, вступаючи до лав армії, навіть не припускав, що буде брати участь в справжній війні. Але завжди знав, з якою метою воював.
Вот это поколение вообще воинов-интернационалистов, это то поколение, на котором лично я рос. Росли многие ребята, которые сейчас также принимают участие в АТО, они все росли на поколение афганцев, потому что именно афганцы нас воспитывали. Захід з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав розпочався з урочистої частини. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь нагородив учасників бойових дій почесними грамотами. Всіх загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. І це день пам'яті нашим погибшим, нашим друзям, які залишилися на полях сраження. Це день вспоминання о нашій молодості. Этот день очень многое значит для человека. То есть многие в течение года, будем говорить, выделяют время, или правильно сказать, что они все бросают и приходят, чтобы встретиться в этот день. Для участников боевых дій такі заходи з кожним роком стають все важливішими. Нас становится меньше, нас стали забывать на государственном уровне. И это мало того, что мы встречаемся, обмениваемся энергией, мы еще напоминаем государству, что мы есть, что мы защищали своє ім'я Родину, выполняли свой воинский долг. Продовжився захід творчою частиною. Афганці, згадуючи повоєнні роки, співали пісні, демонстрували старі фотографії. Вокально-хореографічними номерами вітали гостей колективи обласного палацу культури. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо. Приміщення Миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України під час зимової олімпіади від сьогодні запрацювала фан-зона. Там зібрались спортивні журналісти та функціонери, аби у неформальній атмосфері поспілкуватися про зимові види спорту та оцінити шанси українців у медальному заліку. Олімпійський прапор, м'який диван та плазма. Саме так виглядає фан-зона у холі телерадіокомпанії. Сюди мають можливість прийти журналісти, тренери, спортсмени та функціонери, які протягом 3 тижнів будуть у когорті вболівальників. Сьогоднішні гості завітали не з порожніми руками. Наприклад, журналіст Анатолій Білоножко приніс колекцію олімпійських талісманів, яку збирав з 2004 року. Кожна олімпіада – це пам'ять, але хочеться щось матеріальне залишити, якась згадка мусить бути. От я після кожних ігор хочу привезти і намагаюся привезти отакі олімпійські сувеніри. Серед тих, хто змагається у південнокорейському Пхьончані, є й спортсмен з Миколаєва. Це фристайліст Олександр Абраменко. Його батько сьогодні також у олімпійській фан-зоні, тож природньо, що ім'я нашого земляка було у всіх на вустах. На Олимпиаду попадают все сильнейшие. И соревнуются только сильнейшие спортсмены. Поэтому, попадая на Олимпиаду, это уже результат и успех. Фахівці кажуть, конкуренция у фристайле надзвичайно висока. Але шанс на позитивные результаты есть. Мы сподіваємось, що Саша зуміє гідно виступити на Олимпиаде. Адже цей рік був для нього дуже успішним. Він вибрав декілька медалей на етапі Кубку світу, вибрав ліцензію олімпійську. І, звичайно, ми сподіваємося, що він нарешті привезе до Миколаєва першу зимову олімпійську нагороду. Наразі фристайл – єдиний зимовий вид спорту, яким можна займатися у нашому місті. Але база знаходиться у незадовільному стані, кажуть функціонери. Жартують, можливо, сьогоднішнє обговорення приверне увагу чиновників до цієї проблеми. Діти хочуть займатися фристайлом. Саме головне, що після сьогоднішнього нашого висказування, база наша, олімпійська база по фристайлу, буде реанімірована, оживе. Може, знайдуть і той підйомник, який утащили на металолом здалі. Сьогодні вже є початковий етап відродження бази, яка є сьогодні. Це база вже працює. База надана в оренду комплексно дитячо-юнацької спортивної школи обласної і триває передача цієї бази в обласну комунальну власність. Наприкінці тижня у фан-зоні очікується ажіотаж, адже у суботу та неділі виступатиме Олександр Абраменко. Гості телерадіокомпанії зголосилися разом подивитися пряму трансляцію з Пхьончана та поболівати за миколаївського спортсмена. Володимир Степанов, Олександр Пан, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей понеділок, 12 лютого. Я бажаю вам гарного робочого тижня і вболіваємо за українських спортсменів разом. До побачення.